Кулінарний хаб запрацював у Чорткові. Там експерти з команди Євгена Клопотенка вчать майстрів професійно-технічної освіти з Тернопільщини та інших областей готувати нові страви для школярів. Про це розповів менеджер реалізації соціальних проєктів Євгена Клопотенка Ілля Ламбріно. За його словами, хочуть перейти на нове шкільне меню – страви, у яких менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Далі учасники проєкту ділитимуться досвідом з кухарями шкільних їдалень. Це більше 600 осіб в області. Саме з цих майстрів, яких ми зараз бачимо в місті Чортків, і розпочинається зміна і впровадження саме реформи. Тобто у нас педагоги будуть навчати шкільних кухарів, а експерти, які затверджені Міністерством освіти, вони будуть навчати педагогів. Тобто у нас педагоги стають майстрами, потім експертами. І так по цепочці ми зробимо так, що у нас вся країна перейде на здорове харчування. Ілля Ламбріно каже, це другий етап проєкту. Теоретичну частину учасники пройшли в травні, зараз – практична. У навчаннях беруть участь 20 майстрів професійно-технічної освіти. Серед них – Олександра Маринюк з Чернівців. Навчання проходить круто, це, звісно, нові емоції, досить легко, живе спілкування. Цікаво було теоретичне навчання проведено і зараз практичні навички, які нам дуже допомагають. Вчиться готувати за рецептами Євгена Клопотенка й майстриня Чортківського училища Зоряна Семчишин. Вона розповіла, чим ці страви відрізняються від тих, які готували раніше. Якщо ми смажили котлети на олії, то зараз ми будемо робити це все без шкоди діткам. Менше смаження, більше здорового харчування, здорової їжі. За словами Іллі Ламбріно, Тернопільщина серед трьох областей, де реалізовують пілотний проєкт з оновлення шкільного меню. Кулінарні хаби також створять в Одеській і Полтавській областях. Загалом планують навчити 1000 шкільних кухарів. Реалізують проєкт за підтримки Швейцарії під час реформи шкільного харчування, яку ініціювала Олена Зеленська.